прогноз погоди на понеділок 29 травня. Схід сонця о 5 годині рівно. Захід 20 година 38 хвилин. Місяць у левах, 5-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -6,6 в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – +33,4 у 1950 році. А ось якою буде погода 29 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 29 травня 2017 року у Миколаєві та області в день буде хмарно, а ввечері – ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – 33%. В Миколаєві нічна температура +15 градусів, а в день +23 градуси. На території області, в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 12 до 17 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +19, +27 градусів. Це був прогноз погоди.